Центру економічної стратегії. Ми проводимо в межах проєкту програми громадської активності «Долучайся», що фінансується USAID та здійснюється в Україні компанією «Пакт». А сьогодні в нас форум, який складається з трьох панелей. А зараз ми починаємо першу з них. Кожна з панелей буде приблизно на годину-годину 10. Ми плануємо закінчити сьогоднішній форум о 13:30. А зараз я розпочинаю першу панель. Які у держави пріоритети щодо розвитку людського капіталу? У нас на цій панелі 4 виступи. Зараз будуть 3 виступи представників різних органів державної влади щодо бачення, які є зараз у влади щодо розвитку людського капіталу. Перші 2 виступи будуть онлайн. Зараз я запрошую до слова Юлію Соколовську. Вона є заступницею голови Офісу президента України, відповідає за соціальну політику в Офісі. Вітаю, Юлію. Доброго ранку. Так. Є все добре? Так, все, вас чудово чую. Отже, яка є політика, яке є бачення в президента України, в Офісу президента, тих ключових проблем, які є з людським капіталом в Україні, того, наскільки він може підтримати чи не може підтримати економічне зростання, і які конкретні дії заплановані на найближчий час задля того, щоб посилити людський капітал в Україні? Прошу. В першу чергу дякую за запрошення і дякую за те, що ви піднімаєте таку широку, за дуже широку, але дуже важливу тему. І перше, що хотіла ще маленьке уточнення зробити, я в Офісі президента відповідаю і за соціальну політику, і за політику у сфері охорони здоров'я, тому, можливо, в декількох цих контекстах хотіла би прокоментувати, да, і розказати, що у нас на сьогоднішній день в пріоритетах. Я коли говорила буквально перед Новим роком з ВОЗ з керівництвом, кажу, давайте подивимося на нашу демографію у зв'язку з ковідом і з всіма подіями, які відбуваються, взагалі демографічна ситуація в Україні, ми розуміємо, яка. Мене перше питання, яке мені задали, а що ви маєте на увазі під демографічною політикою, що саме ви хочете обговорити? Ви хочете обговорити смертність в Україні, да? Чи ви хочете обговорити в контексті смертності, наприклад, смертність від конкретних захворювань, да? Чи ви хочете обговорити дожиття, наприклад, чоловіків до чи не дожиття до відповідного віку? Чи ми говоримо про рівень народжуваності і як стимулювати народжуваність, і що для цього потрібно зробити? Тобто, навіть тільки в сфері, ну, з перших секунд розмови стало зрозуміло, що тільки маленькі, наче уточнення викликає, ну, дуже багато питань. Якщо говорити про сферу охорони здоров'я, думаю, ні для кого не секрет, колеги з Міністерства охорони будуть говорити, можливо, про це далі, що в нас основна причина смертності – це серцево-судинні захворювання. Їх там от зараз за статистикою по січень-листопад це вже 390 тисяч. В основному це смертність більше у чоловіків, ніж у жінок. І ми там, як країна, це знаємо, да, і вже почали з цим працювати більш активно. Якщо дуже конкретно, щоб я розумію, що в кожного дуже мало часу на виступку, дуже конкретно це у НСЗУ є там пріоритетні пакети, да, інсульти, інфаркти, і це ну, розвиток опорних лікарень, це закупівля відповідного обладнання, яке потрібна для діагностики КТ, МРТ. Тобто це, наприклад, напрям, який спрямований на збереження життя. Далі, тим, чим я особисто дуже активно займаюся разом з МОЗом, і це реабілітація, да? Це побудова в Україні системи реабілітації, якої, я вважаю, да, в сучасному вигляді немає. Тобто зменшення інвалідизації, тобто це повернення людини на ринок праці, це можливість сім'ї ну, залишатися на ринку праці і далі продовжувати своє активне життя. В цьому контексті ми також дуже багато вже за цей останній рік зробили. У нас прийнятий новий закон, у нас є нові постанови. У нас вже навіть історичний скоро відбудеться момент, вже Мінекономіки зараз працює над затвердженням стандарту МКФ.
це міжнародна класифікація втрати функціональності. Тобто ми рухаємося такими кроками в цьому напрямку. Будуємо мультидисциплінарні команди. В рамках будівництва чи реконструкції обласних лікарень також передбачаємо реабілітаційні відділення з відповідними командами. Якщо ми говоримо далі про народжуваність в контексті охорони здоров'я, у МОЗу зараз також є програма неонатального скринінгу, який зовсім скоро, за кілька місяців, розпочнеться. Це скринінг на 21 генетичні захворювання. І це дуже коротко, що стосується сфери охорони здоров'я. Те, що ми говорили по сфері соціальної політики. Я багато аналізувала, як впливають розміри виплат, наприклад, при народженні на взагалі народжуваність, да, демографічну ситуацію. Читала дослідження. І з того, що я моя думка, да, що у нас прямі виплати при народженні не стимулюють народжуваність дуже короткостроково. І ми в рамках там дискусії підняття чи збільшення розміру виплат, яких виплат, що потрібно зробити. Дослідження показує, що насправді такі речі, як доступне житло, як інфраструктура на робочих місцях для матерів, які щойно нещодавно народили, гнучкі умови праці, да, гнучкі графіки, вони набагато більше, взагалі економічна ситуація в країні, вони набагато більше стимулюють народжуваність, ніж прямі виплати. І в цьому контексті дуже важливо говорити про те, що воно аналітика, ми всі можемо це подивитися, що економічні кризи, там світові, наша війна на сході, вони всі події вони дуже сильно впливають на народжуваність і на рішення людей мати дітей в цей період часу. Також ми коли аналізували, наприклад, допомогу при народженні, ми намагалися прослідкувати взаємозв'язки між соціальним середством, да, і рівнем виплат, і як в нас народжуваність, рівень виплат корелює з тим, скільки в нас дітей в інституційних формах догляду. Тобто багато речей, які водночас йдуть поруч. Що стосується, я хотіла ще, мабуть, зачепити дуже коротко ще один напрям, який матиме значення, як буст для розвитку людського капіталу. Ми насправді вже в березні запускаємо програми Фонду президента освіти з науки, освіти і спорту. Тобто це програми, які будуть стимульовані на розвиток людського капіталу, на освітні програми. Це програми, які стосуватимуться грантів на навчання за кордоном, грантів на навчання в Україні, стажування за кордоном, привіз, да, сюди викладачів в Україну і інші програми, які більш детально буде вже презентовано по нашому плану в березні. Я знаю, що сьогодні є ще далі кілька панелей, які стосуватимуться освіти і ринку праці, тому, можливо, про це поговоримо далі. Якщо коротко, це, мабуть, основні речі, які хотіла би звернути увагу із того, що, наприклад, я особисто та на своїй позиції чим опікуюсь і чим займаюся. Юлія, дякую. В мене відразу є питання. Сьогодні ця наша панель організована так, що ми спочатку даємо слово представникам органів влади, потім далі покажемо, власне, нашу презентацію. Але з того, що я бачив, коли дивився на наше дослідження, насправді демографічна ситуація є надзвичайно проблемною. Тобто, якщо ми дивимося і на зміни за останні 20 років, і на прогнози на найближчі 30 років, Україна в цьому плані мені там трохи нагадує цю жабу, яка вариться в воді, яка стає окропом постійно, потрохи, і ніхто на це не звертає уваги, тому що ніби якось живемо, але
насправді тенденція є надзвичайно загрозлива. В президента зараз є така унікальна можливість там трохи стояти над щоденними процесами, дивитися власне на довгострокові проблеми. Власне, ви особисто теж були міністром соціальної політики. Один з висновків, які ми робимо, це те, що ці питання вони трохи просідають між органами влади. От ми навіть коли формували цю панель, ми дивилися, так, от за це відповідає міністерство економіки, от за це відповідає Мінсоц, от за це відповідає, ну, тобто це координує Офіс Президента, за це відповідає Міністерство охорони здоров'я, але коли ми дивимося, власне, на ті тенденції, в нас складається враження, що, можливо, потрібен якийсь спеціальний орган влади, як у нас є, наприклад, Мінреінтеграції чи Мінветеранів, який почав би працювати над виробленням державної політики, власне, щодо цієї конкретної проблеми. Чи не розглядалося якесь посилення, власне, державної політики, інституційне в подібній сфері? Бо не може один інститут демографії фактично бути тими, хто весь час говорить про проблему. Ну, тобто, чи вивести його якось на вищий рівень? Я з вами погоджуюся в тому, що в нас не тільки в цій темі, але, мабуть, і в цій темі в тому числі, є деякі моменти, коли в нас органи займаються частинами питання, а цілісної картинки не завжди ми бачимо цілісну картинку десь агреговану з різних джерел. Стосовно інституційного підсилення, можливо, я не буду забирати у головному плані теми для розмови, тому що там в рамках її законопроєктів і законотворчої діяльності є такі напрацювання. Але я особисто, і тут ми багато зі своїми колегами почали давно про цим працювати, що демографічна політика, вона дуже широка, да, і розвиток людського капіталу, мабуть, з цього почала, дуже широке питання. І нам точно потрібно координуючи, я не впевнена, що орган, я насправді дуже обережно ставлюся до створення нових органів в Україні, я багато років в державному секторі працює, але точно якісь координуючі формати, вони однозначно потрібні. Можливо, ваша аналітика покаже, що інституційно потрібно створити якийсь орган, і ми можемо подивитися на це детальніше. Дякую, Юлю. Тоді ми рухаємося далі. Дякую, що змогли підключитися сьогодні. А зараз я б хотів дати слово Галині Третьяковій. Власне, Юлія вже трохи передала слово Галині. Вона є головою Комітету Верховної Ради з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Галино, чуєте нас? Так, чую. Ви мене чуєте? Так, чудово чути вас. Отже, які плани є в комітету зараз? Юлія вже, власне, сказала про те, що і у вас особисто є ініціативи з цього приводу. Чи, на вашу думку, того, що є зараз, достатньо для навіть не для того, щоб вирішити проблему, чи це є те, що ми бачимо зараз, чи це є тим максимумом, який держава може зробити для того, щоб щонайменше пом'якшити негативний вплив і демографічної ситуації на економіку, і взагалі взяти максимум від того людського капіталу, який є зараз в Україні. Яке є ваше бачення? Прошу, Галина. Дякую, пане Глибе. У мене дві реплики і на виступ, на ваші питання до пані Юлії Соколовської. У нас повністю узгоджена стратегія відношення соціальної політики. І я ще недавно навіть згадала, що ми з Юлією однаковими словами, коли зустрічаємося, розмовляємо однаковими словами. Тому в мене є дві реплики. Перша реплика стосується демографічної політики. Неодноразово на засіданні комітету казала про те, що у нас поки що відсутній такий єдиний документ щодо демографічної політики, але про структуру, про яку ви згадали, в законопроєкті 3515 у мене була пропозиція створити до 2025 року при Кабінеті міністрів демографічне агентство, яке як вищий орган після міністерства форма організації могла б робити оцю координуючу роль щодо саме демографічної політики. Насправді у Міністерства соціальної політики в її компетенції створення демографічної політики наразі відсутнє. Якщо подивитися на положення Мінсоцполітики,
політики як такої. Ви абсолютно праві, що для того, щоб вона з'явилася, це як полісі, як політика, має бути орган, цовка або там у політиків розуміння, хто її створює і на яких підставах. Але демографічна політика лише частина того, що називають людський капітал. І соціальна політика, коли ви кажете про спілкування між різними міністерствами, однією з проблематики організаційної в комітеті є те, що ми спілкуємося щонайменше з 5 міністерствами. Саме тому, що ми сприймаємо соцполітику як половину макроекономіки. Якщо дивитися там в теорії і вважати, що макроекономіка – це 4 операції – виробництво, перерозподіл, обмін і споживання, то соціальна політика – це перерозподіл і споживання. І от так, з таким підходом, як половину макроекономіки до організації політик Мінсоцполітики, ніяка попередня влада не підходила. Як тільки ми дивимося це як на половину макроекономіки, то в цьому випадку ми бачимо і навантаження, і реформи не зачіпали Мінсоцполітику. І вона не була і не ставилася в державі як один з основних елементів, які впливають також і на ВВП країни, і на загальну економічну ситуацію. Я хочу повернутися до людського капіталу як такого, тому що в моєму розумінні людський капітал є еквівалентом декільких інших словосполучень. Людський капітал дуже часто прирівнюють до трудових ресурсів, робочої сили, трудового потенціалу, людського фактору, людського ресурсу. І от в цьому смислі в першої частиною соціальної політики є створення умов для того, щоб у людини був дохід, для в якому виживало б домогосподарство і сама людина. Це першочергове завдання соціальної політики. Створення робочих місць, створення бізнесу. Це означає, що ми, в першу чергу розглядаючи людський капітал, мусимо думати про те, що ми прогнозуємо дуже швидкі зміни на ринку труда. І це стосується в тому числі і професійних компетенцій людей і людського капіталу в цілому. Всесвітній економічний форум каже про те, що до 2030 року більше ніж мільярд людей буде потребувати перекваліфікації. Створюються нові робочі місця. В цьому сенсі дуже мало взагалі суспільства звертає уваги на те, що через комітети йде законопроект 4147 щодо системи кваліфікацій. Кваліфікації змінюються професії, змінюються їх наповнення. І ми почали в 2019 році звертати дуже пильну увагу на Державний центр зайнятості, на фонд безробіття, до складу якого входить, власне, Державний центр зайнятості. І тут теж нам потрібні структурні зміни також, бо якщо ми в частині перекваліфікації і переосвіти людей будемо звертати увагу на це, а на це звертають увагу діти, школяри, студенти, їх батьки, бо вони мусять розуміти, яким чином виховувати далі діточок, де вони знайдуть таке робоче місце. То якщо на це звертає увагу суспільство, то мають звертати увагу і уряди, і політики. І отам реорганізація теж потрібна, тому що ці виклики Україна теж мусить прийняти, ще й тому, що ми знаходимося вже в конкуренції на ринку праці в міжнародній. У нас дуже сильний відтік трудових мігрантів, і в цьому контексті теж потрібні дії. Чому я згадала законопроект 4147, що він саме вносить в систему кваліфікації вимоги і впроваджує такі нові кваліфікації. Оці тренди змін у професіях, вони дуже динамічні. І Україна досі не має методологічної системи, яким чином ми прогнозуємо, які робочі місця будуть через 5-10 років, з одного боку. З другого боку, Міністерство освіти має готувати під ті робочі місця, мати програми освіти, щоб наші діти вчилися і могли займати те місце робоче, яке потрібно. Але повертаючись до мого розуміння людського капіталу, я розумію, що це інтелект, здоров'я, знання, але там є ще дві складові, які відносяться до соціальної політики. Одну я намагалася трішечки розкрити, це от якісна і продуктивна праця. І продуктивність праці – це теж проблема, по якій нам потрібні і ваші знання для напрацювання цих змін. Але є ще там такий показник, як якість життя. І оцей показник, як якість життя в Україні, навіть на філософському рівні, він був достатньо замилений. Для того, щоб виміряти, наскільки ми якісно живемо,
ведемо, нам потрібні якісь, як економістам, нам потрібні якісь кількісні показники, одним з яких, виміром одних з яких є прожитковий мінімум. І коли ми дивимося на дослідження Ради Європи, ми бачимо, що 320 мільярдів грошей, які йдуть наразі через Міністерство соціальної політики, Ради Європи пише в останньому із своїх звітів, що лише 40% від цих соціальних трансфертів потрапляють у таргет-групи, де дійсно потрібен соціальний захист. 60% ми використовуємо, ну, це казали багато урядів, не адресно. Це не означає, що це має бути там монетизовано, але те, про що там і Юлія Соколовська робила, коли була міністеркою соціальної політики, це адресність надання допомоги в той час, коли родина або людина потрапила в складні життєві обставини. І засади розбудови виміру, що таке якісне життя і що робить уряд для того, щоб життя стало якісним, у нас, ну, я б сказала, що майже відсутні. Теж дослідження 20-го року, у мене воно там лежить на столі, я чітко потім скажу, хто його провадив, кажуть про те, що українці себе суб'єктивно, 67,4% українців себе суб'єктивно відносять до бідних і вважають, що якість життя в них достатньо погана. Хоча ті самі соціологічні дослідження кажуть про те, що лише 36,6% не мають достатньо грошей для того, щоб купити ті предмети побуту, які вони вважають першочерговими, до яких вже відносять не тільки пральну машинку, електричний чайник, але і машину. Так от таких людей 36,6%. А дійсно, тих, хто голодує, чи той, хто не доїдає, таких людей в Україні лише 3% за такими дослідженнями. От коли Європа каже про людський капітал і каже про коефіцієнт щастя, то частиною коефіцієнту щастя є суб'єктивне сприйняття цього щастя. Якщо ми почитаємо всі теоретичні книжки, які є, то першими націями, які виходять в економічні прориви, є ті нації, в кого в цьому коефіцієнті щастя велика суб'єктивна оптимістичне сприйняття розвитку нації. І мені здається, що якщо дивитися саме на вимір людського капіталу з точки зору якості життя і коефіцієнту щастя, то у нас не достає суб'єктивного сприйняття себе як небідної нації. Ми насправді за соціологічними дослідженнями не такі бідні, як ми собі це уявляємо. Ми не диференціюємо абсолютну бідність від бідності, бо бідність як така, вона є показником відносним. І той, хто отримує $10,000 на місяць, він теж може вважати себе бідним по відношенню до олігархів чи тих там, хто вкрав щось в державі. Тому в соціальному комітеті є багато законопроєктів і багато ініціатив, які саме стосуються цього виміру, починаючи від законопроєкту 3515 щодо прожиткового мінімуму. Теж хочу для вас, як для наукового громадського середовища, нагадати, що в Україні оце словосполучення «прожитковий мінімум» містить слово «мінімум». В Європі його нема. Це «living wage». І ми коли самі себе програмуємо на те, що прожитковий мінімум – це мінімум кілокалорій, мінімум харчової корзини, мінімум там панчох і таке інше. Насправді це «living wage». І показник цей обраховується не теоретично, а практично. І знову згадаю цю агентство демографічне, про яке я мрію все ж таки, щоб воно з'явилося в структурі Кабміну. Бо саме це демографічне агентство має виміряти оцей living wage, виміряти конкретно по видах домогосподарств, що домогосподарство в сучасних цивілізаційних умовах витрачає для того, щоб себе утримувати. От тому закон про прожитковий мінімум, пенсійна реформа, яка дуже щільно пов'язана з демографічною проблемою. До 2030 року ми будемо країною, в якій зараз у нас 26% людей 60+, в 30-му році і далі більше ніж 32% людей у нас будуть мати вік 60+. Це означає, що ми не зможемо в нашій демографії, в кількості дітей, які народжуються, фінансувати солідарну систему і мати гідну пенсію. Для того потрібно розбудовувати інструменти накопичення. Тут вже може бути дискусія, але закон про прожитковий мінімум, пенсійна реформа в солідарному рівні і в накопичувальному рівні, взагалі суб'єктивізація домогосподарства і Рада Європи,
групи, і всі експерти кажуть про те, що основною таргет-групою отримання захисту від малозабезпеченості, у багатодітності, у людях з інвалідністю є саме МінСТЕСТ домогосподарства. У нас дуже бідне, убоге, можна сказати, законодавство в точки зору визначення, що таке є домогосподарство, що таке є його доходи і коли держава мусить приходити на допомогу. Саме тому оці всі роздуми, вони і полегли в основу того, що комітет зараз попросив допомоги у Раді Європи, з якою ми дуже спільно співпрацюємо, у підготовці уніфікованого і кодифікованого соціального кодексу, де мусить бути розписано дуже чітко, що таке складні життєві обставини, коли держава приходить на допомогу домогосподарству, що таке домогосподарство, коли, який МінСТЕС потрібно пройти для того, щоб отримати таку соціальну допомогу. І все це є складовою якості життя. Тому в комітеті якість життя і якісна і продуктивна праця – це поєднується в одну частину соціальної політики. Дякую вам за організацію цього заходу. Вони дуже такі заходи, які узагальнюють цю соціальну політику по поняттю «людський капітал», вони необхідні і потрібні. І вам, пане Глібе, зокрема, за те, що ви не кидаєте цю важку працю в громадському секторі і йдете по ній. Дякую. Галина, дякую, що ви, власне, з громадського сектору пішли, власне, в вироблення державної політики. Одне до вас питання. Ви багато років займаєтеся пенсійною реформою і також питаннями кар'єри людей старшого віку. А, власне, коли ми дивимося на піраміду вікову станом на зараз, то людей у віці 60 років в Україні вже в півтора рази більше, ніж тих, кому зараз 20 років. Як ви бачите, от так само, як ви казали про психологію, поведінку, що ми далі вважаємо, що людині 60, все, вона вже пенсіонер, її трудовий і майже життєвий шлях в Україні закінчено. Як ви бачите, як можна змінювати це сприйняття і на рівні працівників, і на рівні роботодавців? Як може державна політика стимулювати більшу економічну активність людей старшого віку? Далі вже до колег з Міністерства охорони здоров'я буде питання, власне, як забезпечити фізичну здатність цих людей працювати довше, ніж це було раніше? Яка ваша думка, Галина? Є дві речі, на яких я просто закцентую увагу, бо це достатньо обширне таке питання, але я закцентуюсь на увазі. Ну, по-перше, в прожиткових мінімумах, коли наразі держава визначає їх, є такий прожитковий мінімум для непрацездатних осіб. І він використовується для призначення пенсії. Таким чином, ми прогнозуємо і, знаєте, програмуємо своїх людей, якщо ти досяг пенсійного віку, а у нас є пенсійний вік від там 55, інколи, коли вислуга є від 50 років, до 65. Так от ми програмуємо людину, яка вийшла на пенсію, те, що у нас таке стале словосполучення, що таке вийшла на пенсію? Це значить, живеш тільки на пенсію. Ми програмуємо людей, що ти не працездатний, ти вийшов на пенсію і ти сидиш вдома. Це з одного боку. Цього потрібно позбавлятися. З другого боку, у нас відсутнє розуміння домашньої праці, відсутнє поняття домогосподарства і домашньої праці. Дуже часто ті, хто вийшов на пенсію, буду використовувати ці вербальні словосполучення, вони займаються домашньою працею, виховують діточок, да, бебісітерством займаються, клінінгом дома, харчуванням, готовкою, фідінг там членів родини. Тому про домашню працю у нас теж є законопроект, і ми мусимо, як економісти, починати її виміряти. В пенсійній реформі щодо людей похилого віку є розуміння поступового виходу на пенсію. Поступовий вихід на пенсію і в європейській практиці, і у нас, він каже про те, що якщо людина втрачає якісь фізичні кондиції, їй важко працювати, але в неї вже є частина пенсійна, яка забезпечує дохід, то людина може переходити на повільний графік. Працювати не 40 годин на тиждень, а 30 чи 20, не 8 годин на день, а 4 чи 3, але займатися людською діяльністю. Бо людською діяльністю її не потрібно кидати. Є
перекладені на російську, на українську мову книжки «Що робити на пенсії?». Не потрібно сидіти вдома і нічого не робити. Займатися громадською діяльністю. Я прям мрію, щоб у нас з'явилися громадські організації людей похилого віку, які б опікувалися суспільною проблематикою, включалися в те, щоб паркували автомобілі не на тому місці, ходили у співдружності з національною поліцією і штрафи виписували, контролювали поведінку в місцях загального користування, виховували батьків, які мають теж звідки з'являтися навички щодо виховання дітей. Люди похилого віку – це мудрість нашої нації, ми мусимо і цей резерв людського капіталу використовувати незалежно від того, яка у людини професія. Більше того, яка там діяльність була під час трудової активності. Більше того, ми мусимо, починаючи з дитинства, виховувати, ну, якщо хочете, виховувати мозок таким чином, щоб він міг трансформуватися. Ми живемо в час дуже швидких, динамічних змін. І оці динамічні зміни, це означає, що ми мусимо тренувати не тільки свої м'язи, але й тренувати мозок змінюватися. Це теж окрема навичка. Якщо ти не змінюєшся, то дуже важко пристосуватися і до змін четвертої промислової революції. У мене ще недавно були шахтарі і підземні зварники, і от ми приходимо, ми дискутували, я кажу, от якщо ми там закриваємо шахти і нема потреби працювати шахтарем чи підземним зварником, то треба змінювати кваліфікацію. Вони кажуть, ми не хочемо. Ми от були зварниками, ми хочемо залишитися до кінця життя зварниками, але нема попиту на цю професію. Мусимо знайти щось заміну, інше. Для цього людина мусить і психологічно бути готовою до таких змін. Підготовка дітей при їх навчанні до таких змін, це означає, що ми будемо мати людський капітал зовсім іншої якості. Я перепрошую, що я знову використовую якість у використанні до людського капіталу, використовую в коефіцієнті щастя, використовую суб'єктивне сприйняття себе. Економісти, вони такі. Вони намагаються все виміряти. Але мета у цих вимірах тільки одна – відштовхнутися від цієї величини, щоб оцей коефіцієнт щастя був вище, щоб якість капіталу була краще. Тому працюємо всі над цим. Це завдання не тільки політиків, не тільки уряду, а люди похилого віку ще скажуть своє слово, я думаю, в тому числі і у творчості. Але треба їх до цього теж готувати. Я вас дуже рада бачити всіх. А навзаєм, Галина, дуже дякую, що змогли взяти участь в обговоренні. А я, до речі, з коментарів останніх новин, власне, ініціатива президента щодо роздачі смартфонів, по-моєму, кожен експерт в Фейсбуці висловився, яка це погана ідея, як воно не на часі. А я згадав, як ще в 2014 році в Стокгольмі, сидячи в кав'ярні, поруч з нами сиділа жіночка десь років 85, напевно, з айфоном і щось там собі читала, а ми зараз в 22-му році кажемо, що ні-ні-ні, українські пенсіонери не здатні взагалі користуватися смартфонами, і лише кнопковий телефон для них до смерті є єдиним варіантом. Тому що до, власне, технологічної перебудови, я думаю, що це є дуже відкритості до нових знань, це є надзвичайно важливо. Дуже дякуємо за участь, і далі рухаємося до питання, власне, фізичного здоров'я громадян, і, зокрема, громадян старшого віку, як зробити так, щоб люди могли працювати довше. Насамперед, це стосується, я вже з такої своєї особистої колокольні чоловіків, які, як відомо, в Україні частіше не доживають до пенсійного віку. А Олександра Машкевич, генеральний директор Директорату медичних послуг Міністерства охорони здоров'я України. А чому в Україні один з найнижчих показників очікуваної тривалості життя? І що, власне, яке бачення міністерства, як тими інструментами, які є в українській системі охорони здоров'я, можна ситуацію поліпшити? Доброго ранку всім. В першу чергу я хотіла би подякувати, звичайно, за запрошення. Сьогодні в нас, ну,
на мій погляд, як представниці системи охорони здоров'я, як представниці міністерства, це надзвичайно важливе питання, яке ми сьогодні обговорюємо. Звичайно, ми повинні розуміти, що людське здоров'я і життя – це найбільша цінність, яка є в кожній державі, і ми повинні зберігати і життя, і здоров'я наших громадян. Я би все ж таки почала з проблеми, з якою ми просто не можемо вже ховатися. Ми розуміємо, що в нашій державі дійсно на сьогоднішній день величезна демографічна криза. Показники смертності, на жаль, у нас перевищують показники народжуваності майже в 2,5 рази. Якщо ми візьмемо дані 2021 року, то за 11 місяців минулого року в нас народилося 250 тисяч діточок, а померло 650 тисяч людей. Звичайно, можна казати про те, що люди в минулому році, да, в нас були декілька спалахів і декілька хвиль коронавірусного захворювання. Звичайно, можна казати про те, що збільшилась смертність за рахунок того, що була епідемія. Але, на жаль, це не так. Найбільші показники смертності в нашій державі, мабуть, на першому-другому місці це є смертність від онкологічних захворювань, смертність від серцево-судинних захворювань. Я би не хотіла повторювати, в принципі, те саме, що і сказала Юлія Соколовська, але дійсно на сьогоднішній день це є колосальна проблема для нашої держави, і ми, як органи виконавчої влади, намагаємося все робити для того, щоб смертність від захворювань, які можна попередити в першу чергу, а потім пролікувати так, щоб людина не зазнавала стійкої інвалідизації, стійкої втрати в працездатності, щоб це можна було зробити якісно і оптимально для держави, витрачаючи на це оптимальну кількість грошей. Щодо народжуваності, ми розуміємо, що зараз Україна і українські жінки, і чоловіки, вони переймають європейські тенденції, звичайно, вони відкладають народження першої, другої дитини до того часу, коли вони здобули вищу освіту, коли вони досягли якогось матеріального благополуччя, і середній вік жінки, яка народжує сьогодні в Україні першу дитину, 27 років. Проте ми на сьогоднішній день спостерігаємо ще одну колосальну проблему. Майже 25-30% жінок фертильного віку, це від 18 до 35, до 40, вони мають таку проблему, як безпліддя. І на сьогоднішній день наша держава працює над тим, щоб розробити механізми, яким чином допомогти цим безплідним парам. Вже в Верховній Раді зареєстрований законопроект про допоміжні репродуктивні технології. Сподіваємося, що його найближчим часом будуть виносити вже на засідання Верховної Ради. Він дуже важливий, тому що ми надаємо змогу жінкам обрати заклад і отримати безоплатно від держави допомогу для того, щоб народити дітей. Далі ми працюємо над системою неонатального скринінгу. Ось буквально нещодавно ми обрали вже 4 регіональних центри, які будуть проводити розширений скринінг. На сьогоднішній день в Україні запроваджено скринінг вроджених захворювань лише на 4 патології. Міністерство працює над тим, щоб скринінг розширився до 21 патології. Раннє виявлення генетичних захворювань, які можна потім при ранньому втручанні вилікувати, призведуть до того, що ми, в принципі, не будемо втрачати тих дітей, які народжуються, доживають до певного віку, наприклад, 3-5 років, потім раптово помирають, хоча насправді при ранньому виявленні тих чи інших захворювань можна було би просто дати лікування або харчування спеціальне, і дитина би жила, розвивалася і абсолютно спокійно потім працювала і була інтегрована в соціум. Наступне теж про що було питання: чоловіки, жінки більш старшого віку, смертність, чому в нас так погіршується ситуація.
Безперечно, це є серцево-судинні захворювання. Що робить держава для того, щоб знизити ризик виникнення серцево-судинних захворювань? І, в принципі, якщо настає інфаркт або інсульт, потім вилікувати пацієнта. Перше, це є, звичайно, профілактика. Це є програма «Доступні ліки». На сьогоднішній день ми знаємо, що в нас майже 39 мільйонів людей підписали, уклали декларацію із сімейним лікарем своїм і мають змогу при наявності хронічних захворювань, наприклад, артеріальної гіпертензії, отримати рецепт на безкоштовні, безоплатні, гарантовані державою ліки. При прийомі цих препаратів постійному прийомі значно знижується і ризик смертності, виникнення катастрофічних серцево-судинних подій. Але якщо вже раптом так сталося, що виникає або інфаркт, або інсульт, державою передбачено на сьогоднішній день в програмі медичних гарантій пріоритетні пакети медичних послуг. Про них говорила пані Юля. Це є лікування гострого інфаркту міокарда і лікування гострого інсульту. Я одну цифру наведу. На сьогоднішній день тариф за лікування, наприклад, гострого ішемічного інсульту найвищий складає 140 тисяч гривень. Тобто людина, яка потрапляє до лікарні, яка отримала договір з Національною службою здоров'я України, має змогу отримати повністю все лікування безоплатно, включаючи лікарські засоби, включаючи оперативне втручання і ранню реабілітацію. Що робить держава для того, щоб зменшити інвалідизацію наших громадян, да, і не допустити втрат працездатного населення? Це, звичайно, ми розробляємо систему реабілітації. Нам поставлена задача на сьогоднішній день і завдячуючи проєкту будівництва, великого будівництва проєкту президента, ми обрали обласні лікарні, в яких будуть створені, ну, по-перше, вони будуть всі реконструйовані, і в них будуть на базі цих обласних лікарень створені сучасні реабілітаційні центри. Пані Юля казала про те, що в нас вже прийнятий закон, в нас вже про реабілітацію у сфері охорони здоров'я. В нас же є вся нормативна правова документація, яка дозволяє запустити систему і ранньої реабілітації, і пізньої реабілітації. Вона тісно пов'язана з наданням соціальних послуг. Тобто ми працюємо разом не тільки Міністерство охорони здоров'я, а ми працюємо в тісній співпраці з Міністерством соціальної політики, з іншими органами центральної виконавчої влади. І так само виділяємо кошти на реабілітацію. В програмі медичних гарантій вже є 3 пакети медичної реабілітації, 2 пакети для дорослого населення і 1 пакет для дітей. Тому дуже активно працюємо над цим. Щодо системи МКФ, про яку також казала пані Юля, ця система – це міжнародна класифікація функціонування. Вона дозволить нам, як державі, чітко розуміти, що відбувається з людиною. Ми знаємо зараз, як приходить в нас людина, яка, наприклад, отримала статус людини з інвалідністю, що їй потрібно звернутися до наших так званих МСЕКів, і вона постійно, якщо вже отримала цей статус, вона з ним і живе, і надалі. Тобто, проходить вона реабілітацію, чи не проходить, чи вона відновила свою працездатність. На жаль, цей статус людина з інвалідністю в неї залишається, і ми не можемо вже як держава забрати ті пільги, да, які для неї передбачені зараз діючим законодавством. Проте ми розуміємо, що включаючи процес реабілітації, реабілітаційних послуг, людина вона відновлює свою працездатність, вона спокійно може вийти на роботу, працювати і приносити дохід в державу, і відповідно ті пільги, які вже були для неї передбачені, вони вже є неактуальними. Тому система міжнародної класифікації функціонування, коли вона буде інтегрована в нашій державі, вона нам дозволить дуже так лабільно і оперативно переглядати статус людини. Якщо вона відновилася, то звичайно, по цій класифікації вона вже може спокійно там, можна з неї зняти цей статус, і вона може виходити і працювати надалі.
Ну, і я не можу, звичайно, не сказати про те, що в цьому році в нас рекордне фінансування на систему охорони здоров'я. В програмі медичних гарантій передбачено 157 мільярдів гривень. Дуже велика частина йде на програму «Доступні ліки», тобто це є профілактика захворювань. Колосальна кількість коштів, майже 36 мільярдів, закладена саме на пріоритетні послуги, а це є послуги з народження дітей, тобто пологи оплачуються за високим тарифом, майже 15 тисяч гривень за пологи. Неонатальна допомога, тобто допомога новонародженим, лікування інфарктів і інсультів і достатньо велика, я не пам'ятаю зараз цифру, але цифра на пакети реабілітації також достатньо велика. І, звичайно, на сьогоднішній день в пріоритеті є відбудова мережі наших закладів охорони здоров'я і пріоритизація професії лікаря. Ми знаємо ініціативу президента і вже виконали постанову, випустили постанову, яка на сьогоднішній день забезпечує гідний рівень заробітної плати медичним працівникам. Вже сьогодні, 9 лютого, знаю, що більшість лікарів, наприклад, первинної медичної допомоги, екстрена медична допомога, працівники їх отримали новий рівень заробітної плати 20 тисяч гривень для лікаря, 13,5 тисяч для медичної сестри. Звичайно, це спонукає людей не від'їжджати, тобто ми зупиняємо трудову міграцію серед медичних працівників і таким чином наш людський капітал залишається все ж таки в нашій державі. І відбудова мережі, звичайно. На 22-й рік закладено майже 1,7 мільярдів гривень на закупівлю нового високотехнологічного обладнання, і є проєкт «Велике будівництво», будемо відбудовувати обласні лікарні дитячі і дорослі. Міністерство охорони здоров'я тісно співпрацює з Офісом президента і з іншими центральними органами виконавчої влади і робить все від нас залежне для того, щоб в нас і покращувалася демографічна ситуація, і, звичайно, наш людський капітал у вигляді медичних працівників не відтікав, не їхав за кордон, тому працюємо і надалі, і будь-які ініціативи, про які говорила і пані Галина, і пані Юлія, вони підтримуються, вітаються і ми працюємо тільки на благо нашої держави. Дякую. Дякую, Олександру. У мене два питання є до вас. Ми, як економісти, маємо, напевно, право ставити такі, може, трохи дивні питання. Перше, це, ну, от, уявімо собі, що є цільовий показник. От, умовно, мені 46 років, щоб за 20 років я тут так само міг сидіти, модерувати, бути здоровим і щасливим. А от якщо цей шлях до здорової людини в 66 років працездатної, там, розкласти на частини. Перше, це, напевно, там, якийсь здоровий спосіб життя, який не призведе мене до там, можливого складного захворювання. Друге, це запобігання на первинній ланці. Ви вже трохи про це сказали, щоб якщо є якісь перші ознаки, щоб людина почала приймати ліки і запобігти якомусь гіршому розгортанню ситуації. Третій етап, все ж таки в людини щось сталося, її потрібно врятувати і далі реабілітувати. А як вам здається, на якому етапі, на якому з цих трьох етапі, власне, є найбільші проблеми зараз, ну, тобто, яким потрібно приділяти увагу, чи вони є рівнозначними. І тому що у нас Міністерство ж охорони здоров'я, тобто воно ніби є здорова людина, і це здоров'я потрібно охороняти від того, як людина народилася, до того часу, поки вона вже... Я не можу відокремити. Я не можу відокремити і сказати, що якийсь з цих етапів він превалює над, ну, якось превалює. Да? Тобто кожен етап того, що ви сказали, він важливий. Але я би тут зупинилася на тому, що все ж таки найважливіше – це є профілактика. Це є виховання наших дітей. Тобто дитина з народження повинна потрапляти в таке середовище, там, де оберігають її здоров'я. Тобто починати треба із сім'ї. Чому я так завжди пишаюся нашими сімейними лікарями і те, що реформа медичної системи почалася саме з первинної ланки? Саме той сімейний лікар,
він є тією людиною, до якої повинна прийти вся сім'я, і він повинен бути флагманом в профілактиці. Тобто він повинен вести людину, ну скажімо так, від народження і до, грубо кажучи, до її останніх днів. Він повинен слідкувати за їм здоров'ям. Він повинен розказувати абсолютно все відверто про те, як підтримати психічне своє. Дуже важливий аспект сьогодення. Ми знаємо всі загрози, які виникають зараз в наш час інформаційних технологій і перенавантаження. Тому громадяни зрозуміти, що здоров'я – це є наша відповідальність, а людина, до якої ми можемо прийти за порадою щодо профілактики, щодо лікування, щодо спостереження в майбутньому – це є наш сімейний лікар. От для мене, як для громадянинки та держави, для мене сімейний лікар – це ну, майже моя родина. Я можу їй подзвонити, я можу запитати те чи інше питання. Тому треба нам на сьогоднішній день відбудовувати так систему, щоб кожна людина знала, по-перше, в обличчя свого сімейного лікаря, приходила до нього хоча б один раз для того, щоб пересвідчитися, що з ним все добре, і послухала ту актуальну інформацію з запобігання і профілактики найрозповсюдженіших хвороб, яка є на сьогоднішній день актуальною. Тому профілактика – це найважливіше. Але профілактика повинна бути не тільки в системі охорони здоров'я, повинні бути і освітні програми в школах, да, починаючи, а можливо навіть із дитячих садочків. Зараз іде активно, ви знаєте, програма харчування у школах, да, ми за здоровий спосіб життя, тобто співпрацюємо з МОНом. Тому на всіх ланках, де б людина, от дитина народилася в пологовому будинку, вона потрапила до лікаря, далі вона пішла в садочок, там також повинно бути здорове середовище, і ті вихователі, які з нею займаються, вони повинні бути обізнані в профілактиці захворювань, показувати своїм прикладом, що таке здоровий спосіб життя. Далі дитина йде до школи, до університету, в сім'ї, звичайно, так само. Тому найголовніше – це є профілактика от на всіх етапах, да, де б людина не знаходилась. Ну, з того, що ви вже зазначили щодо змін в державній політиці, програма «Доступні ліки», реформа, зокрема, первинної ланки, їм там вже десь там наближається до 5 років від початку реалізації реформ. Чи міністерство дивилося, чи є вже якийсь вимірюваний вплив цих двох ініціатив на, власне, цільові показники щодо запобігання захворюваності, ну, тобто і смертям в ранньому віці. Дякую за запитання. Ну, достатньо пройшло мало часу, тобто за 4 роки, в принципі, оцінити вплив програми ми не можемо. Ми можемо зараз проаналізувати тільки ту кількість людей, яка користується програмою «Доступні ліки». Ну, от ми можемо сказати, що від початку програми і от до сьогоднішнього дня кількість пацієнтів, які отримали електронний рецепт і користуються якраз препаратами за програмою «Доступні ліки», вона зросла в рази. До того ж, програма «Доступні ліки», вона розширюється з кожним роком. В минулому році запустилася програма реімбурсації інсулінів. Тобто на сьогоднішній день в програмі «Доступні ліки» величезний спектр медикаментів, які можна отримати безоплатно. І ми зараз тільки оцінюємо кількість людей, які користуються цією програмою. Щодо ефекту на показники захворюваності, смертності, інвалідизації, я думаю, що ми будемо говорити про це ще, мабуть, роки через 4. Тобто 10-річний повинен термін пройти для того, щоб ми дійсно побачили показники, які ми зможемо потім ну, коментувати. Бо наразі дуже важко оцінити якраз ще ефект від програми. Дякую. Закінчуємо нашу цю дискусію. Дякую. Нашою презентацією, тому що, звісно, оскільки ми є дослідницьким центром, ми зробили своє дослідження на ту тему, яка сьогодні є темою нашої панелі. Зараз Олександра Коломієць, старша економістка Центру економічної стратегії, власне, представить наше бачення і проблеми, і можливих, і тих питань, які ми ставимо перед виробленням рекомендацій, що робити з людським капіталом в Україні, щоб його посилити. Прошу. Дякую, Глібе, за надане слово.
Наша презентація присвячена короткому огляду проблем формування і розвитку людського капіталу. Передусім йдеться про демографічні обмеження, головним з яких є депопуляція. Депопуляція – це природне скорочення населення внаслідок перевищення кількості померлих над кількістю народжених. Як видно з рисунка, який ми підготували, в різні періоди незалежності темпи депопуляції були різними. Найменшою вона була на початку незалежності, найбільшою – на початку 2000-х років. Потім вона суттєво знизилась на початку 2010-х років і з 2013 року почала поступово зростати, повертаючись до найвищих показників. Зображені на рисунку коливання пояснюються різницею в кількості народжених в різні періоди. Коли в Україні були найвищі показники народжуваності, природне скорочення було найменшим. Коли народжуваність падала, природне скорочення відповідно зростало. Також є проблема зовнішньої міграції. Тут ми виділили такі головні аспекти. По-перше, спостерігається перетворення частини тимчасової трудової міграції на постійну. Країни, куди прямують українські мігранти, вони створюють можливості для тривалого, легального, комфортного працевлаштування і перебування в них. Передусім йдеться про Польщу. Мігранти довше залишаються в цих країнах, їх життя там стає комфортнішим, частина з них, відповідно, осідає в цій країні назавжди. Також багато років вже спостерігається зростання освітньої міграції, головним напрямом освітньої міграції є країни Євросоюзу, і також вона іноді носить незворотній характер, оскільки українські студенти в країнах Євросоюзу отримують якісну освіту, яка дозволяє їм працевлаштуватися на ринку праці у приймаючій країні. І вони схильні, оскільки не мають житла сім'ї в Україні, вони схильні залишитися в країні призначення і користуються цією можливістю, тим більше, що багато європейських країн надає можливості для студентів, які отримали освіту в країні, мати час для пошуку легальної роботи. Також проблемою зовнішньої міграції є проблема декваліфікації робочої сили. Відомо, що нішою працевлаштування для мігрантів зазвичай є некваліфікована праця або прості робітничі професії. Не всі українські мігранти мають освіту, але частина з них має. І що більше вони займаються некваліфікованою працею за кордоном, то більше ймовірність того, що вони до роботи за спеціальністю на батьківщині вже не повернуться. І іншим негативним трендом демографічного розвитку є старіння населення. Зростання середнього віку в період незалежності відбувалося в усіх регіонах України, однак дійсно нерівномірними темпами. Внаслідок чого середній вік регіону з найстаршим населенням, це Луганська область, є майже на 10 років більшим, ніж середній вік регіону з наймолодшим населенням, це Закарпатська область. Щодо освіти, то тут вже багато років спостерігається масове набуття вищої освіти випускниками шкіл. За даними МОН, близько 80 випускників шкіл для подальшого навчання обирають виші, і тільки 20% з них вступають до закладів професійно-технічної освіти. Тут варто зазначити, що внаслідок того, що дуже мало випускників шкіл отримують професійно-технічну освіту, попит на працівників робітничих спеціальностей дуже багато років залишається в Україні незадовільненим. І водночас випускники вищих навчальних закладів дуже часто не можуть знайти роботу після їх завершення. За інформацією Державної служби зайнятості, майже кожен десятий безробітний, який стоїть у них на обліку, є випускником навчального закладу, який не зміг працевлаштуватися. Переходимо до освіти дорослих. Як ми бачимо, переходимо до освіти дорослих.
На нашу думку, найбільш негативним освітнім трендом в Україні є низький рівень залученості дорослого населення до формальних і неформальних видів навчання. Статистика свідчить про те, що в Україні серед осіб у віці від 20 до 64 років тільки 0,5% знаходяться в процесі формального або неформального навчання. Для порівняння, в країнах ЄС майже кожен десята особа у віці старше 25 років знаходиться в процесі формального або неформального навчання. І це дуже серйозна проблема, оскільки роботодавці очікують від працівників не тільки те, що вони будуть отримувати, підвищувати свою кваліфікацію, а те, що вони будуть робити це самостійно. Тобто вони самостійно будуть прагнути отримати нові професійні навички. І тенденція щодо очікувань роботодавців, вона зросла. Тобто якщо в 18-му році тільки 65% роботодавців очікували від працівників, що вони будуть підвищувати свою кваліфікацію, додатково навчатися, то в 20-му році таких роботодавців вже було 94%. До питання перекваліфікації. Багато в чому необхідність у перекваліфікації пояснюється старінням населення. У 2050 році значну частку населення України становитимуть особи старше 50 років. Як тут уже зазначала Галина Миколаївна, попит на ринку праці, він дуже динамічний. Змінюється попит на окремі спеціальності, змінюється попит на окремі кваліфікації в межах однієї і тієї спеціальності. Тому більшість от з цих працівників у віці старше 50 років, вони будуть вимушені пройти перекваліфікацію, перенавчання, донавчатися і, можливо, навіть змінити сферу зайнятості. Щодо ринку праці, то він має певні, то його характеристики мають певні обмеження для його розвитку. Передусім йдеться про структуру зайнятості. Тобто в Україні дуже велика, як видно з рисунку, дуже велика частка населення зайнята у промисловості, також у торгівлі і в сільському господарстві. Така робота цих працівників, вона не може виконуватись дистанційно, і коли під час локдаунів проводилось дослідження щодо ставлення працівників до дистанційної зайнятості, то більше половини з них, 53%, сказали, що вони мають таку роботу, яка дистанційно виконуватись не може. Вони можуть тільки бути присутніми на робочому місці і тільки так виконувати свої професійні обов'язки. І це дуже сильно знижує гнучкість ринку праці, про яку ми зараз так багато говоримо, що гнучкий ринок праці дозволяє залучати до нього певні категорії, які не можуть там працювати на повну зайнятість або не можуть бути присутніми на робочому місці. Тобто це негативна характеристика, те, що ринок праці не гнучкий і що більшість робочих місць не можуть забезпечувати дистанційної зайнятості. Також характеристикою ринку праці України є низький рівень економічної активності. На рисунку видно, що в Україні один з найнижчих рівнів економічної активності в Європі, і передусім це стосується жінок, особливо молодих жінок, які вимушені покидати ринок праці от внаслідок тієї негнучкості, про яку ми вже казали, в період догляду за дітьми. Втрати від цього людського капіталу, вони просто колосальні. Наприклад, серед жінок до 34 років з вищою освітою тільки 76,5% є економічно активними, в той час як серед чоловіків економічно активними з вищою освітою є 95%. Також наше дослідження показало, що участь у робочій силі підвищується із зростанням рівня освіти. Тобто особи з вищою освітою, у них рівень участі в робочій силі вищий, з меншими рівнями освіти нижчий. Передусім це пояснюється тим, що в Україні, на відміну від інших європейських країн, де молодь там підробляє під час навчання, частково виконує якісь обов'язки робочі, себе забезпечує частково, в Україні є тенденція до того, що молоді люди не виходять на ринок праці до тих пір, поки вони не отримують
найвищий рівень освіти, який вони запланували. Також є статистика, показує, що є дуже значний резерв поповнення робочої сили серед осіб пенсійного і середнього віку. Тобто потенційна робоча сила, найбільша її частка серед осіб і жінок, і чоловіків в віці від 40 до 49 років. Тобто з якихось причин люди виходять на ринок з ринку праці, хоча потенційно здатні працювати, але вважають, що робочі місця їм не підходять, і за інших умов вони готові повернутися на ринок праці. Щодо неформальної зайнятості, це значна проблема. За офіційною статистикою, майже кожен п'ятий в Україні є неформально зайнятим. І найбільші сектори тіньової зайнятості в Україні – це будівництво, сільське господарство, оптова і роздрібна торгівля. Також на ринок праці суттєво впливають автоматизація і цифровізація. І щодо цього є дві гіпотези. Перша говорить про те, що внаслідок автоматизації попит на висококваліфікованих працівників не буде знижуватись, вони виконують креативні завдання, це неможливо автоматизувати. Водночас низькокваліфіковані працівники будуть підлягати втраті роботи. А друга гіпотеза говорить про те, що скорочення попиту на ринку праці передусім торкнеться офісних працівників з середньою кваліфікацією, які виконують рутинні завдання, і це якраз ті завдання, які дуже добре підлягають цифровізації завдяки сучасному програмному забезпеченню, а попит на низькокваліфікованих працівників буде зберігатися. Дякую за увагу. Дякую. У нас є кілька питань від тих, хто дивиться нас онлайн, насамперед до тебе, це питання перепису населення. Я теж думав поставити це питання, не встиг Юлії та Галині, але яка є наша позиція? Тому що ми говоримо про щось, що до кінця не розуміємо, тому що на сьогоднішній день ніхто насправді не знає, скільки людей живе в Україні. Тобто є офіційна цифра, яка отримана фактично адміністративними даними, хто народився, хто помер, спираючись на перепис населення, яке проведено вже понад 20 років тому. Є оцінка, яка була зроблена за часів, коли Дмитро Дубілет був міністром Кабінету міністрів, яка спиралася на різні технологічні, зокрема, припущення. Як ти вважаєш, наскільки ключовим є це питання і наскільки ці гібридні варіанти перепису, які включали б, зокрема, електронний перепис, могли б дати якісні результати? Дякую за цікаве питання, тому що питання перепису надзвичайно актуальне, зважаючи на те, що у нас його так давно не було. Дійсно, ті дані щодо населення, які ми маємо зараз, це дані поточної статистики. Тобто математично віднімається число померлих від числа народжених, і ми маємо різницю. Ці поточні дані співпадають з тими, що отримав в результаті свого пробного перепису, так скажемо, пан Дубілет, але ми, як аналітики, також науковці, органи державної влади, вони потребують даних щодо населення більш уточнених. Щонайменше, якщо говорити про поточну статистику, то дуже складно з неї отримати дані щодо міграції. І якщо говорити про міграцію, особливо трудову міграцію за кордон, ми знаємо її масштаби, але це оціночні дані. Тобто тут там дуже складний процес, починаючи від човникової міграції і від тимчасової міграції. Люди виїжджають, повертаються, і тут ми можемо тільки мати оціночні дані, і перепис дуже був би корисний щодо точної кількості людей, які от в даний момент, на момент проведення перепису, нема в Україні. І ми можемо поширювати приблизно, що це десь так, одна і та сама цифра. І крім того, під час перепису отримуються дані щодо
соціально-демографічних характеристик населення, які, звичайно, поточна демографічна статистика не дає. Тому що за 20 років від проведення одного перепису і до того, що ми будемо мати зараз, змінилися, наприклад, мовні компетенції. Збільшила частка людей, які володіють іноземною мовою. Я впевнена, що збільшила частка людей, для яких українська мова є рідною. Тобто ці дані також важливі. Дані професійні щодо того, чи працюють люди за спеціальністю. Тобто за 20 років змінився ринок праці кардинально. Нам дуже потрібні ці дані того, про те, скільки людей працює за спеціальністю, в яких галузях вони зайняті. Тобто такі дані перепису, вони унікальні. Їх можна отримати тільки через перепис, і вони дуже важливі для нас усіх, і особливо для тих, хто ухвалює державні рішення на державному рівні. А щодо електронного перепису, то це сучасний інструмент, це не той експеримент, який проводило на швидку колись Кабмін. Тобто в багатьох країнах перепис проводиться в два етапи з огляду на те, щоб пришвидшити процес, зробити більш модерним і трошки зекономити державні кошти. Частина населення може переписатися самостійно, отримати повноцінні, хороші, детальні інструкції, і відповідно до цих інструкцій відповісти на ті питання, які є в питальнику перепису. І тільки після того, як ця частина перепишеться самостійно, уже будуть ходити і традиційно опитувати ту частину, яка цього не зробила. Я думаю, це варто вітати, це опробовано в багатьох країнах, і Україна теж здатна це зробити. Дякую, Сашо. Така трохи хвилинка реклами. Насправді, Центр економічної стратегії займається питаннями людського капіталу як одним зі своїх стратегічних напрямків вже останні 5 років. На нашому сайті це CSORG.UA, ви можете знайти, власне, цей напрямок і дослідження, які ми проводили. Ще, що я не помиляюся, 17-го чи 18-го року ми робили оцінку, власне, трудової міграції з України. На той момент ми оцінювали кількість українців, які працюють за кордоном в один день умовний, в 2,5-2,6 мільйона українців. Зараз, я думаю, ця цифра є більшою. Також ми запитували, вперше в Україні робили оцінку, спираючись на дані прикордонників щодо різниці між кількістю виїздів та в'їздів за більш тривалий період. Якщо не помиляюся, можете подивитися теж в нашій записці. Це було, по-моєму, 8 мільйонів українців, які було втрачено за більш тривалий час з точки зору, власне, міграції. І так само ті питання, які піднімала Олександра, питання залученості жінок до робочої сили. Ми теж активно з цими питаннями працювали, як збільшити, власне, залучення, зокрема, молодих жінок до економічної активності. Ми встигли майже вчасно, зараз 11 година 12 хвилин, а ми зараз закінчуємо цю панель. За 8 хвилин почнеться друга з наших трьох панелей. Перша панель була така загальна вищого рівня, а далі дві наступні панелі, вони логічно, перша панель, власне, друга панель, яка зараз почнеться, це буде панель, що зробити, дискусія, що зробити, щоб в Україні було кому працювати зараз та далі. Власне, питання того, як зробити, щоб, от, власне, цих людиноків роботи було в Україні якомога більше, коли б створювалася додана вартість в Україні. А третя, остання панель буде, як зробити, щоб, власне, ці людиноки були максимально продуктивними і чим в цьому може допомогти система освіти. Так що залишайтеся, за 8 хвилин починаємо нову панель, і дуже дякуємо всім, хто взяв участь в цій першій панелі, зокрема Олександрі, яка зробила це особисто. Дякую.